На Дніпропетровщині вбили немовля. Мотрошний злочин стався в місті апостоловому. Крихітне тільце було у колодязі на глибині 10 метрів. Слідчі встановили приватне домоволодіння, на території якого виявили страшну знахідку. донедавно винаймала 21-річна молодиця. Жінку, яку нині розшукують, мала ознаки вагітності. Круп новорожденной девочки был обнаружен в сливной яме, также с места происшествия изъят кухонный нож со следами, крови. А сейчас проводим все необходимые мероприятия по установлению, нахождению этой женщины.